Ненавиджу сирени. Якісь проблеми? Лежати! Назад! Так, де сховище депозитів? Ходімо. Ми не підемо без грьобаних грошей! Де гроші? Вони внизу. Усі гроші там. У старому сховищі. Це приватний сейф. Старий. Без сигналізації. Люди? Тут унизу якісь люди. На що він витріщився? Не брешеш. Відповідаєш коротко. Що там за хрінь? Майкл! Ти де? Там унизу щось є. У підвалі. Не можна було відкривати. Хочуть поговорити з тобою. Увага, 16-й. Ми біля банку. Повторюю, ми біля банку. Що ближче ти до сховища, то божевільнішим стаєш. Я йду звідси! За злочин немає розплати. Джеймс Франко, Тейрін Меннінг, Франческа Іствуд. Сховище. Думаєш, я хочу бути тут? Я в заручниках, як і ти. На стадії постпродакшн.